На сьогодні в Японії зафіксовано найнижчий рівень народжуваності за останні 120 років. Вчені вважають, що в усьому винні високий рівень смертності та зменшення кількості жінок репродуктивного віку. Та є ще одна причина, яку не поспішають розголошувати – в усьому винні – ляльки. Все більше самотніх японців надають перевагу силіконовим лялькам, а не реальним жінкам. Щорічно в Японії продається понад 2000 секс-роботів, і з кожним роком ця цифра зростає. Чоловіки вважають, що стосунки з людиною потребують багато грошей, часу та енергії. Якщо люди не схаменуться, роботи таки захоплять планету.